Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мрія кожного хлопчика або дівчинки – стати спортсменом високого рівня. І сьогодні ви познайомитесь з чемпіонами різних поколінь. Ми будемо говорити про шлях до зірок. Тож, представляю вам наших гостей. Це Сергій Литвиненко, тренер спортивного клубу, майстер спорту України, чорний пояс, третій дан. Ось досяг пан Сергій таких результатів. І Тихон Прокопенко, дворазовий переможець Кубку світу з тхеквондо, ITF серед дітей, багаторазовий переможець чемпіонатів України і переможець Кубку Балтійських країн. Тобто ось так, в такому віці, а Тихон вже стільки має нагород. І сьогодні ми покажемо навіть ці всі нагороди, тут вони є. Можливо, це не всі, бо тільки найбільш знакові ти взяв з собою, але це все перемоги. Тож, рада бачити і вітати вас у нашій студії. З приводу такого спорту, як тхеквондо, це взагалі є філософія навіть, коли говорять, що потрібно не лише розумом працювати, а ще і своїм фізичним тілом. Тобто, зрозуміти, що це за спорт, дається не кожному. А ви вже здобули, мабуть, високих результатів і у розумінні, і у досягненні перемог. Тож, що для вас є тхеквондо? Тхеквондо для нас – це мужність, сила удара. Тхеквондо – це життя. Так, для вас це життя. Якщо вже говорити про таке життя спортивне, то воно, мабуть, так, зроблено, зіткано, я би сказала, з дуже серйозних тренувань. І коли ви відпрацьовуєте усе на тренуваннях, то тоді легко вже себе почуваєте на змаганнях. Це правда? Правда. Сергію, ну, ваш шлях також починався давно, і він ще не завершився спортивний. Ви не тільки тренер, ви ще і продовжуєте отримувати дани. Що означає отримати дан для спортсмена? Тобто чорний пояс, ну це всі знають, що це дуже круто. А що особистого для вас ви вкладаєте в оцей чорний пояс? Чорний пояс – це велике досягнення. Я прийшов в спорт, коли мені було 6 років. І мені дуже складно було спочатку, поначалу займатися. Потім стало легче, родители помогали. И самое сложное было дойти до черного пояса, не бросить тхеквондо. Ну, я дошел до черного пояса, выиграл тоже много, чемпионат Украины выиграл, много чего. Дошел до черного пояса, начал тренерскую карьеру, вырастил вот чемпиона. Поэтому я еще сдаю дальше. Вот я уже дошел до третьего дана, хочу йти далі. Всього 9 данів. 9. Це за скільки років можна досягти? Чи можна за один рік приїхати, все скласти і ви вже чемпіон? Там, виходить, йде проміжуток. Перший дан, потім на другий дан 2 роки, на третій 3 роки, на четвертий і так далі, до 9 дану. А в скільки років це ви плануєте отримати 9? Ну це якщо так теоретично ви це зробите. Думаю, до 45. До 45 років. А то ж складно вже це зробити. Вам доведеться в спарингі теж брати участь, якщо ви дан будете отримувати, чи ні? В спарингі ні, а формальні упражнення, як туль, там показують удари ногами, удари руками і філософія. Це як екзамен. Як екзамен філософія, так? Тихон, я знаю, що ти теж складав екзамени. Розкажи тоді, що тебе питали. Філософія тхеквондо. Що це таке? Ну, зараз як на екзамені. Це удари ногами та руками. Ага, і все? Ну, я думаю, що можна щось тренер додасть, так? Окрім ударів руками і ногами, ще є, мабуть, дуже багато філософського змісту, коли потрібно ставитись уважно до свого супротивника, наприклад, коли його треба поважати. Можливо, є ще якісь складові, про які… Дисципліна, так, Тихон? Дисципліна. Про які тренери говорять кожного дня вам, так? А вам треба це все виконувати. Ну і, Тихон, скажи, ось той останній чемпіонат світу, який тобі вдалося таки там перемогти і побувати на ньому. Скільки було країн-учасників і з ким тобі найскладніше довелося? Було країн 17. Найскладніше для мене це було Узбекистан та Росія. Ага, вони такі страшні хлопці. Так. Дуже хороші команди. У них якісь були теж перемоги, мабуть, до того, ну, якщо вони вже потрапили теж до чемпіонату світу. І що ти, як ти переміг?
Ось як вони дивились на тебе і думали, це переможець, все. Злякались, і ти став першим. Ну, перший раунд мені вдався складним, тому що інтрига там. Ну, мені дуже допомогли родителі і тренер. Вони мене кожен раунд підтримували, і ну, мені це дуже сильно допомагало. І отак от я і виграв. Ну, і дуже... Дійшов до фіналу. Да, дійшов до фіналу. І мені дуже допомогли тренувки. В неділю у нас було 6 тренувок. Кожного дня? Кожного дня, тобі так. Неділю тільки дають, так, для відпочинку? Ну, один день. Один день. Ну, нічого, спортсмени так і живуть. Кажуть, що спортсменів дуже мало відпочинку, але ж, якщо вже обрав такий шлях, ну, можливо, ти ще в майбутньому зійдеш цієї дороги, як ти думаєш? Ну, в мене вже є, так сказати, страховка, і якщо у мене не вийде з роботи, то я можу піти на тренера. Бачиш, як добре. Молодець. Правильно. Ось так в житті й треба. Якщо ти вже зараз досяг таких успіхів, то ну як же можна покинути все? Ні, треба йти вперед, йти далі. Тим більше, що ти ж бачиш, не всі ж можуть стати чемпіонами світу. Це тільки вдається одиницям. Ну і тут головне ще втриматись. Переміг – це добре, а далі треба показувати свої результати. Удержати результат – це дуже важливо. Ну, нужне упорство, сила і желання. І характер. Характер. Ну, характер же є, то вже видно, так. Ну, і з приводу того, тієї підтримки, яка кожному спортсменові необхідна, то ти прийшов сьогодні з мамою. Мама тебе підтримує. І я так спочатку думала, що мама теж спортсменка. Але мама каже, що тільки вчиться так, бути фанаткою. Тобто тут більше, мабуть, ти. Ось ти як спортсмен, ти стримаєш це все, так, а мама вже тобі допомагає. Родителі велику роль грають і як і на соревнованнях, так і вдома, тому що тренер тільки на тренувках, він як виховує теж як дітей своїх, ну, родителі більше, звісно, допомагають. Благодаря їм, в принципі, діти становяться чемпіонами теж. Так, звичайно. Не тільки тренер. От з приводу дітей, у вас є багато груп. Як вони розподілені між собою і як вдається вам виховувати чемпіонів? Є три групи. Младше – це ну, починаючі, середня група, які вже більш-менш вміють, і є старші, які досягають результатів чемпіонату Європи, України і світу. Угу. Ну, це старші, це з, такі, як Тихон, так? Тихон, да, так. 11-13 – це вже йде як старший, вважається. Угу. І до 38 лет. Це старша група. В одній групі от і молодь, і старші трошки. Ті, хто готується на чемпіонат України, Європи, вони йдуть в одній групі, тому що у них ціль одна. Так. Ну, тренування відрізняються чемпіонів і тих, хто ще вчиться тільки. Да, вони відрізняються, звісно. У кожної групи є своє завдання. Спочатку виграти город, область, потім Україна, і вже їхати на міжнародні соревнування. Ну, бажаючих багато. А як же тоді так зробити, щоб усі були переможцями? Можливо, є якісь різні змагання, так? Є різні да, соревнування, в яких спеціально для новичків, для більш опитних, і вже йдуть для професіоналів. Тихон, ти хотів додати щось? Ну, поділяються на дві групи – турі та бої, ну, спаринги. Угу. Ну, а в турях складніше виграти, тому що там підсужують, і, ну, треба дуже сильна підготовка. Буває. Тобто, щоб тобі вже віддали повністю 100% перемогу, то ні в кого не повинно бути сумнівів. Надо виігрувати, щоб судді тебе зразу побачили. Помітили, сказали, що все, тут безперечно. Без варіантів. Без варіантів. І ти повинен, мабуть, мати великий відрив від тих, хто разом з тобою йде. Ну, так, у нас, ну, нету різниці в возрасті, там, ми спарингуємося, як противники, наприклад. Ну, на тренувках, так, да, можете 11 років з 13-літнім спарингуватися, а на соревнованнях вже йде определенний вес і возраст. А як же на тренуваннях? Це ж можна пошкодити так щось, якщо йому 13, він, мабуть, більший? Нужно тренуватися сильними, щоб підтягувати більш слабих. Ага, отак от. Ну, це, мабуть, складно, я не знаю, взагалі, як витримуєте ви? На самом деле это сложно, но
они выдерживают, как видите. Ну, мы просто привыкаем, и мы не 100% это силу прилагаем, а мы больше на технику. А, технику отпрацьовуєте. А силу – це вже на змаганнях? Ну, ми отрабатываем удари на груши, это на силу мы делаем. Угу. И на скорость. А в змаганнях як? Повну силу. А там в повну силу вже, щоб перемогти. Якщо ми стикаємося з друг другом, то ми деремося як на тренировки. Угу. Деритись все-таки. Ясно. Ну добре, я зараз покажу, можна, Тихон, показати твої перемоги? Оці медалі, які ти приніс з собою. Ну от, така велика, тут подивіться, яка нагорода. Це ось як вона виглядає. Кубок, що це? Міра. Це Кубок світу так виглядає, так? Такий кулак такий. В Білорусі проходив він, 17 стран було. Коли це було? Зимою. Происходило. 2019 год. 2019 рік, ну, бачите, да. Незважаючи на усі перепони, все ж змагання відбувалися і декому вдалося... Тому що в 2020-му вже соревновань... В 20-му вже не було, не так? Було, ну, давайте да. Ми ще подивимо, що тут ще є. Перше місце, ось, 2017 рік, Івано-Франківськ. Це чемпіонат України. Це ти вже став переможцем в Україні, першим. Так. Так. Це ще було перший раз. Перший раз було? Ага. Оце... А тут? Це Кубок міра в Балтії, Естонія. Це Естонія. Ми їздили на чемпіонат міра теж. Угу. Перше місце. Було 5 бойов у нас. Очень сложно було виграти. Особливо фінал у мене там було 4 боя до першого місця. До першого місця. І ти витримав так. Усі 4? Да, у нього, виходить, в фіналі був, там, виходить, спаринг состоїт із 2 раундів. Перший і другий. Угу. І судді віддали нічию і присудили дополнительний раунд, третій. Угу. І в третьому вони поставили теж нічию і додали четвертий раунд. А четвертий раунд – це у нас до першого технічного. Тобто, хто перший попадає, тот і виграє. От Тихон попав перший. Ну, знаєш, Тихон, взагалі не так все просто, особливо, коли ти розумієш, що ось-ось перемога тут вона в руках, і можеш і не стати переможцем. А якби ні, от уяви собі, коли б, наприклад, ну, технічно отримав твій суперник перемогу, от твій стан, що б ти робив? Ну, я б дуже сильно розстроювався, тому що я к цьому соревнованню дуже хорошо відношусь, і... Ну, тренер би теж розстроївся. Ну, ви знаєте, от що я хочу сказати, це кажуть, що добре. Чому? Тому що якщо ти не перший, ну, перший – це, звісно, перемога, все це дуже класно, але коли ти не перший, то в тебе є ще шанс стати першим. Наступного разу ти будеш першим 100%, особливо, якщо ти так тренуєшся і до цього ставишся. Тобто, ну, навіть якщо не перший, то нічого, мабуть. Ну, щоб стати, як він першим, да, він до цього ще багато разів проігрував, на самом деле. Ага, ти багато разів не був першим. Да. Знаєш це почуття. Ось так. І першим стати, то вже для тебе така вагома перемога. А тепер втриматись. Тепер ще скільки разів тобі стати треба першим, аби ти вже закріпив свій статус на багато років наперед. Став двократним, треба зробити трьохкратним, щоб вже... Три рази. Да, три рази. Так. Ну і що планується зараз? Вже вам відомо, які будуть змагання наступного разу і куди можна буде поїхати? Чи, може, будуть десь вони в Україні? Найближчі соревнования, які будуть у нас, це вони будуть проходити чемпіонат України в Вінниці. Це буде відбір на чемпіонат Європи в Греції. Угу. На острові Кріт це буде проходити. В октябрі. Тобто відбір йде в апрелі на октябрь. Угу. От, якщо ми займемо перше-друге місце, то ми можемо поїхати на чемпіонат Європи. Так, ну вже ж готуватись треба зараз, так активно, і дуже багато тренувань треба провести, аби знати, що все буде добре. Чи записуєте ви тренування, чи потім переглядаєте і дивитесь, які були помилки? Тренер записує самые такие моменты, которых можно будет им показать, и чтобы они это использовали в спарринге. Каждые бои тоже родители записывают, тренер пока сидит, секундирует, родители записывают, показывают тренеру, мы с ребятами разбираем
Це на тренуваннях. Угу. Дивитись, деякі були помилки, що можна було зробити. Десь, можливо, є слабкіші сторони, десь, можливо, сильніші. В кожного спортсмена. Чи є в тебе якісь такі, ну, от, вагомі переваги над іншими спортсменами? Ну, ти їх про них знаєш? Рост. Рост. Ну, сила. В моїй категорії зараз я, ну, у мене... Больше шансов выиграть из-за роста и силы. У меня больше тренировок. Некоторые, ну, родители не поддерживают, а у меня очень хорошие родители, и мне они постоянно оце, поддерживают. Ти бачиш, яка в тебе перевага? Да, ось так. Ну, раз є батьки, ось, і ти бачиш, що є переваги, треба ними користуватися, правильно? І все, і тоді, насправді, шлях спортсмена буде легшим, але все одно тернистим. Як тут не дивитись на це питання, але все одно є те… Розслаблятися не можна, тихо. Да. Так, на що потрібно звертати постійну увагу, це ті ж спортсмени теж можуть дорости трошки, можуть теж натренуватися. Тобто ми не дивимося зараз назад, ми йдемо тільки вперед і робимо більше для того, щоб стати вже точно переможцями. Да. А, окрім Тихона, чи скільки у вас ще є переможців у ваших групах? Ну, про цю групу, про яку ви вже говорили, так? Там, да, де тренуються всі переможці. Ну, багато ще побідителів є. Є ще у мене спортсмени, які теж виігрували Кубок Міра, Кубок Балтії теж виігрували. На Європу поки не їздили ще ніхто. Только старшие ребята, они занимаются, у нас два тренера, мы занимаемся. Угу. Тобто ви можете вести не одного чемпіона, так, а можете повести група, там 5-6? Да. На чемпіонат України, ну, там неограниченное количество спортсменов, ты можешь повести всех, и вот кто из них пробивается, с теми ты едешь на Европу. Угу, угу. Так, а и скільки це плануєте ви вести учасників? А вот если детский чемпионат Украины, то примерно 20, 30, 40 человек. Если это еще уже идет взрослая Украина, то взрослых не так много доходят до определенного этапа, поэтому там 10-15 человек, вот так. Вот из них кто пробивается, попадает в сборную Украины и едет на Европу. Ну и хотела еще вас запитати, останнє питання, пане Сергію. Дан, вы отримуєте в Кореї чи де? В Корее уже, начиная после 5-го дана, там и уже приезжают представители, либо на чемпионат Европы, когда едешь со спортсменами, там уже принимают, а до 4-го, до 5-го здесь, в Украине. Угу. Ну що ж, я бажаю вам перемогти, отримати гідно дан наступний, щоб той шлях, який ви обрали, він був для вас не тернистим, а тільки з успіхом. Ну, Тихоне, тримати свої ці перемоги. Ми ще не показали двох твоїх, ось вони, ось ці, перше місце ось тут, і перше місце теж Кубок Федерації Тхе-Кван-До. Ось серед дітей та юнаків, ось так, місто Дніпро, тобто такі вагомі переваги є у тебе, Тихоне. Тому, ну, я дуже рада, пишаюся, що є у нас такі представники, спортивні люди, дуже порядні, чесні. І хочеться, щоб більше було спортсменів, насправді, щоб юнаки і дівчата займалися спортом, а не сиділи вдома біля своїх гаджетів. Тому лише вперед, лише перемоги. Ну, звичайно, тримаємо кулачки за вас. Тож приходьте до нас ще у студію, будемо Спасибо. Раді вас бачити. Спасибо. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин. Спасибо.